Вітаємо «Файний ранок» від імені соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Ведучий і тренер-волонтер Володимир Миколайович Воронін. Займаємося більше року нашими вправами по оздоровленню. По цій системі оздоровлення, яку я розробив, називається ця система оздоровлення «Сотвори себе сам» або «Подаруй собі молодість». Приступаємо до першого циклу наших фізичних вправ в системі оздоровлення, самооздоровлення. Поставили руки на коліна. Перший цикл вправ у нас на відновлення рухливості шиї. Кожну вправу проводимо по 10 разів. Починаємо з того, що подаємо собі голову вперед і голову назад. 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Слідуючий рух, як в індійському танці, вліво-вправо голову, не міняючи положення. 1, 2, 3, хто як уміє? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер кругові рухи головою, також в цьому циклі, як я вам тільки що показував. 1, вправо, повороти вправо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер в другу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер рухи головою вправо-вліво повороти до самого упору. Але поступово і не дуже потужно підсилюйтесь, тому що ви вже давненько не робили цю вправу. Значить, повороти голови вправо, вкруг своєї осі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер ці рухи вниз. Опускаємо голову до кінця і потім назад до кінця. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер так, посміхніться, це все ми робимо в позитиві, з гарним настроєм і прекрасним гумором. Тепер опускаємо голову вниз і робимо рухи вправо-вліво головою, ніби ми підглядаємо знизу. Опустили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми з вами відпрацювали шийну ділянку для того, щоб активізувати наші судини і наші м'язи з метою усунення остеохондрозу шийної ділянки. Тепер, шановні колеги, приступаємо до другого циклу наших вправ. Це відновлення зору і зміцнення зору. Значить, починаємо кругові рухи очима по часовій стрілці. Будь ласка, як хто вміє, але вмажено по максимальному діаметру. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер в другу зворотньому напрямку проти часової стрілочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер рухи очима вверх і вниз, також 10 разів, до самого кінця, скільки можна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аналогічний рух тільки вправо-вліво. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер ми робимо нахрест. Вправо вверх, вліво вниз. Також очима. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер вліво вверх, вправо вниз очима. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер дивимося прямо перед собою в невизначену далину. І потім на рахунки дивимося на переносицю свою. Це дає можливість активізувати роботу хрусталика очного. Дивимося прямо перед собою. 1 – наперенісся. 2 – наперенісся. 3 – наперенісся. 4 – наперенісся. 5 – наперенісся. 6 – наперенісся. 7 – наперенісся. 8 – наперенісся. І 9 – наперенісся. З 94-го року я сиджу за комп'ютером, і ці вправи допомагають мені зберегти зір. Я можу спокійно читати без окулярів. Чого бажаю і вам. На сьогодні ми завершили перші два цикли програми системи самооздоровлення соціальної ініціативи «Єднання поколінь». На все добро вам!